Час новин на 34-му телеканалі у студії Євген Коптів. Події суботи і тижня в деталях від наших журналістів. Історичний день. Предстоятеля єдиної помісної української православної церкви обрали на об'єднавчому соборі церков. Ним став митрополит Прияславський і Білоцерковський Епіфаній. Про те, що предстоятеля нарешті обрали, сповістили дзвони Софійської церкви. Дискутували священнослужителі більше 6 годин, засідали за зачиненими дверима. Об'єднана церква підпорядковуватиметься Вселенському патріархату, тобто Константинополю, і буде повністю незалежною від Москви. Митрополита Епіфанія тисячам людей, що увесь день чекали на рішення собору, тут, на Софійській площі, представив президент Порошенко. Він теж був на засіданні в ролі почесного гостя. Подію називає без перебільшення історичною. Держава захистить права священників і мирян Української православної церкви Московського патріархату, які добровольно вирішать вийти з-під Москви, щоб разом з іншими православними творити єдину українську православну помісну церкву. Тепер вже немає того розподілу. Той розподіл не має жодного значення, бо твориться і створена об'єднана церква. І в єдності сила нашого народу. Там, де сьогодні махають російським каділом, завтра б'ють російськими градами. І очевидно, що питання автокефалії виходить далеко за межі церковної огорожі. Це питання нашої національної безпеки. Це питання нашої державності. Це питання світової політики. І не дарма всі лідери держав, з якими я зустрічався останні півроку, питали мене, як з вашою церквою. І ми маємо шалену і важливу підтримку від цього світу. Митрополиту Епіфанію 39 років. Народився на Буковині. Навчався в духовній семінарії, а потім в академії. Він професор богословських наук. Був секретарем філарета і намісником Свято-Михайлівського Видобицького чоловічого монастиря. Пізніше єпископом Вишгородським, вікарієм Київської єпархії. Сан митрополита отримав 2013-го. Знає кілька іноземних мов, зокрема і грецьку. Відомий тим, що має значні зв'язки у грецькому православному світі. Епіфаній подякував усім, хто підтримував об'єднання церков. Попереду у нас ще багато роботи. Передусім, ми повинні завершити цю справу єднання українського православ'я, плекати нашу українську богословську освіту і науку, молитись про припинення війни та запанування в Україні справедливого миру. І нехай нам у цьому допоможе Господь Бог за молитвами усіх українських святих. Слава Ісусу Христу і слава Україні! За незалежність від Москви українська церква боролася кілька століть, і нарешті Константинополь її схвалив. Томос – документ, що засвідчить автокефалію, вручать предстоятелю, якого обрали на об'єднавчому соборі в Софіївському храмі. Про шлях до незалежності церкви. Далі. Софійська площа. Віряни і священнослужителі чекають на прізвище майбутнього предстоятеля Української помісної церкви, нарешті незалежної від Москви. Для моєї онучки це буде прекрасне майбутнє. Коли у нас є єдина держава, коли у нас єдина церква, коли у нас люди об'єднані, то ми будемо сильною державою. Ніякий ворог не зможе нас просто перемогти. Предстоятеля обирають в Софійському храмі на об'єднавчому соборі. Туди з'їхалися представники трьох гілок українського православ'я – автокефальної церкви Київського патріархату та Московського, хоча його предстоятель заборонив своєму духовенству брати участь. Загалом майже 200 представників, які крім виборів очільника, ухвалять статут майбутньої єдиної помісної церкви. Настільки різні сторони, сторони, які довго і багато дискутували, якщо м'яко так сказати, які тепер доходять згоди для того, щоб об'єднатися. Відповідно, є і питання, і неузгодженості, але ми йдемо шляхом знаходження рішень, які є точкою дотику для всіх. Більш як 300 років українська церква підпорядковувалася Москві, а в жовтні цього року Вселенський патріарх погодив незалежній помісній церкві бути. Слава
Україні! Героям слава! Під гучні оплески українців, що приїхали до Стамбулу, синод зголосився надати українській церкві автокефалію і тим самим відновити із Константинополем зв'язок, який був до 17 століття. Також матір церква скасувала право Москви висвячувати київського митрополита. Перше – підтвердити вже прийняте рішення про те, що Вселенський патріарх приступив до надання автокефалії церкві України. Друге – відновити ставропігію Вселенського патріарха в Києві. А отже, Москва втрачає контроль над усіма приходами в Україні. Через це у Росії справжній переполох. Рішення Константинополя російські церковники називали неканонічним, а чиновники екстрено скликали засідання Радбезу. Та Київ на обурення Москви не зважає. Віряни і священнослужителі, політики і чиновники всі із нетерпінням чекають на рішення об'єднавчого собору. Стоїмо і молимося, щоб українська церква сьогодні відбулася і була створена. Дякую. Героям слава. Дякую вам. Анастасія Катаєва, Зоряна Степаненко. Деталі. І до подій нашого регіону. У Дніпрі на цьому тижні ледь не вбили маму з двома дітьми мікрохвильовкою. Піч жбурнули з 24-го поверху, так розважалися винаймачі квартири, яку орендували на добу. Розшукувати молодиків взялися свідки та мешканці будинку. Що з'ясували, розкажуть мої колеги. Коли піска вийшла з-під контролю. Як мікрохвильовку жбурляють з балкона 24-го поверху, зняла сама компанія. Пічка впала майже під ноги Яні Караул, коли вона гуляла з дітьми. Услышала, да, какой-то свист и грохот. А в итоге, как оказалось, это летела микроволновка, которая упала вот туда чуть-чуть дальше. И вот эти осколки попали в машину, а не в меня. Очевидцем цього став і адвокат Микита Загрійчук. Звернувся до поліції із заявою і сам провів розслідування. Розібрався менш ніж за добу. Відео було у чаті мешканців будинку. Молодь хизувалась ним перед охоронцем, а той показав іншим. У соцмережах юрист знайшов усіх, хто був на відео. По слухам из соцсетей людей, которые его знают, это не единожды случай подобный. И как писали ребята, которые с ним учились, что они удивлены, что еще до сих пор не случилась какая-то трагедия. Квартиру на 24-му поверсі. Троє хлопців та троє дівчат винайняли на добу. Сусіди кажуть, у будинку багато квартир здають на короткий термін. Іноді орендарі поводяться досить гучно. Та ця компанія уваги до себе не привертала. Двері там відкриваються, люди виходять на балкон. Я слышала, коли відкривала двері. Він просто вийшов, мовчки вибросив. Нічого не. Вони ж не озвучили, це не кричали. Санкція статті передбачає покарання до 5 років обмеження волі. Наразі в рамках кримінального провадження працюють слідчі по встановленню та затриманню осіб чи особи, які причетні якраз до скоєння цього кримінального злочину. Їхні імена, адреси та телефони вже відомі, каже адвокат пані Яни, перед якою впала мікрохвильовка. Ребята, якщо будуть безнаказанності сьогодні, вони ж повлекуть волну вот таких от, знаєте, там, не знаю, що це у них. Це не пранк був, це ідіотський поступок. Целенаправленно. Я считаю, что он объективно понимал, это умышленный поступок. Он не посмотрел даже, куда он ее выкидывал. Адвокат додзвонився до Олексія, хлопця, який і скинув піч. У нас есть сведения, что вы выкинули микроволновку по адресу проспект Кирова, 27D. Хотели бы вас поинтересоваться мотивами поступка указанного. Мы ничего не убрасывали. Але доказів провини уже достатньо, каже адвокат. Тому цю справу будуть доводити до суду. Лейла Басова, Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі. Листи непрацездатності, довідки про вагітність та трудові книжки. Правоохоронці затримали угрупування, яке займалося підробкою документів. В офісі ділків знайшли печаті та форми лікувальних закладів. Як виявилося, за кілька років послугами скористалися 50 тисяч громадян. Нині доступ до незаконних сайтів заблокували. Медики у поліцейській формі. У Дніпрі стартували курси екстреної допомоги для правоохоронців. Копи мають тиждень, аби навчитись реанімувати потерпілих. На першому занятті побувала Євгенія Москалець. Це Наталія. У свої 23 роки вона розшукує людей та встановлює особи невпізнаних небіжчиків. І хоч на екстрені виклики не виїжджає, прагне навчитися надавати першу допомогу.
Як людині, як громадянину, мені ці навички будуть потрібні. Тому що я хожу вулицями, я їжджу громадським транспортом, і я думаю, я вже буду вміти надати людині допомогу. Окрім Наталії, на тренінгу ще 23 правоохоронці. Протягом тижня медики швидкої навчають їх, як зупиняти кровотечу, робити серцево-легеневу реанімацію та навіть приймати пологи. Такі тренінги проходять у Дніпрі вперше. Конечно, это приведет к снижению смертности, по крайней мере, от дорожно-транспортных происшествий, там падение с высоты, какие-то ножевые, какие-то кровотечения острые. У кінці курсу екзамен. Якщо складуть успішно, отримують сертифікат державного зразка, який вже зобов'язує поліцейських надавати першу допомогу. Однак складні медичні процедури на кшталт ін'єкцій проводити вони не зможуть. Они должны выполнить жизнеспасающие манипуляции. И только для того, чтобы дать пациенту больше временное окно до прибытия профессиональных спасателей и медиков. В обласному департаменті охорони здоров'я пояснюють, такі навички необхідні поліцейським, бо найчастіше вони приїжджають на подію раніше за швидку. Курси безкоштовні. Мы используем здесь расходные материалы. Безусловно, за все это нужно заплатить, да, поэтому министерство предусмотрело эти деньги. Около 300 тысяч гривен, это вот на конец этого года мы успеем обучить 96 полицейских. Наступного року медичні тренінги планують проводити і для рятувальників. Євгенія Москалець, Олександр Довгань. Деталі. З Дніпра до Новомосковська запустили 15 нових автобусів. Великогабаритні автівки обладнані для людей з інвалідністю та матусі з колясками. А вартість проїзду зменшили на 5 гривень. Перевізники пояснюють, все завдяки двигунам, що працюють на газу. Із початку 2019-го на маршрут Дніпро-Новомосковськ вийдуть ще 10 таких автобусів. Я радію, що в нас вже працює ця автостанція. Я особисто переконаний, що міжміський великий такий транспорт він повинен доїжджати до меж міста. Тому наше наступне завдання – зробити мережу таким чином, побудувати, щоб по місту можна було недорого доїжджати між отакими автостанціями. Казкові перегони. У Дніпрі на фестивальному причалі змагалися бджоли, міньйони, дракони та зебри. У місті пройшов традиційний забіг миколайчиків. Це благодійна акція. Зібрані кошти направлять на лікування хворих на рак. Тож, хто був швидшим, розкаже Анастасія Катаєва. Ось так спортивно на фестивальному причалі розпочинають суботній ранок дніпряни. Для того, аби побігати на морозному повітрі, зібралося більше 400 учасників. Я люблю такі мероприятия, я люблю спорт, я люблю бігати і хочу допомагати дітям, які болеють. Головна умова участі – святковий костюм. Олексій сьогодні льотчик. На забіг прийшов з усією родиною. Дочка, син і жена. Всі в місті прийшли в одну команді участвуємо. Ми біжимо всі кілометр, дітки бігуть дитячий забіг на 400 метрів. Малеча костюми обирала самостійно. Це мій улюблений костюм, тому що я люблю мультик Міньйона. Я в костюм попугайчик, тому що мама мені не хоче здаватись попугайчик. Забіг миколайчиків у місті проходить вже втретє. Захід благодійний. Стартові внески підуть на лікування 17-річного хлопця. Сьогодні ми збираємо гроші на лікування легкоатлета Олексія Лісняка, який є легкоатлетом Федерації Дніпропетровської області. І буквально в кінці сентября йому поставили діагноз острий лімфобластний лейкоз. Дистанції бігуни долають різні – від 400 метрів до 10 кілометрів. А ще є сімейна естафета. Також для учасників і гостей свята провели благодійний аукціон. Виручені кошти теж передадуть нужденним. Анастасія Катаєва, Віталій Правдюк. Деталі. У Дніпрі легковик перекинувся на дах. Аварія сталася на з'їзді з Нового мосту. Попередньо водій не впорався із керуванням. Щоб не допустити займання палива, яке вилилось на асфальт, рятувальники заливали автомобіль водою. Постраждалий із травмами у лікарні. Жертви тонкої криги. На Дніпропетровщині від початку зими під лід провалились три людини. У Верхньодніпровському районі двоє 26-річних молодиків, а у Кам'янському 40-річний чоловік. Аби убезпечити жителів регіону, рятувальники проводять на водоймах навчання. Більше про них у наступному сюжеті.
Кривий Ріг – Кресівське водосховище. На вулиці плюс два, а місцеві йдуть на лід. Безстрашно і відважно. Хто рибалити, хто шлях скоротити, а хто й просто заради забави. Кілька хвилин і на місце прибувають рятувальники. Ще б трохи, кажуть ДСНСівці, і врятувати чоловіка не змогли б. В холодній воді людина здатна протриматись не довше 10-20 хвилин. Це дуже опасно. Навіть, наприклад, є містами толстий льод, а є там полині, яка де підмила, і воно вроді не видно, а чоловік провалюється. Льод скользить, вилізти практично без допомоги постороннього практично невозможно. Я би не ходив по льду. Насправді, цей порятунок – навчання рятувальників та водолазів. Такі заняття вони проводять щороку, як тільки на воді з'являється перша крига. Буквально в суботу, 8 числа, поступив сигнал на 101, що в районі ставка номер 2, остановка пруди, тоне чоловік. К щастю, в місті ще є неравнодушні люди, які до нашого приїзду успіли чоловіка витащити. Найчастіше у льодяну пастку потрапляють діти та рибалки. Одні не розуміють, що крига тонка, а другі занадто самовпевнені, кажуть рятувальники. З рибаками дуже важко працювати в тому напрямку, що люди вважають, що вони, як ці в нас, маючи 7 життів, ми їм даємо листовки, ми даємо їм будь-яку інформацію. Відповідь такий: синок, 20 років ходив на рибалку, не топився і не втоплюсь. Ну, к сожалению, в прошлом году такого одного горе-рыбака мы достали за 2 дня до его юбилейной даты. Минулої зими на водоймах Кривого Рогу загинули 2 людини. Ще 6 врятували, отож водолази радять добре подумати, ніж зробити крок на лід. Тетяна Полякова, Віктор Степанов, деталі. Шкільних автобусів надбали вдосталь. Усі учні області тепер із транспортом, звітують чиновники. Цього тижня вони передали навчальним закладам регіону останні 4 машини із більш ніж 400. Возити дітей новенькі автобуси будуть в Новопокровській та Новоолександрівській громадах, а також в Царичанському та Межівському районах. Витратили на машини українського виробництва 8 мільйонів гривень. Вони зараз вийдуть на дорогу, зараз їх заберуть. Завтра, я думаю, що вони вже підуть на рейс для того, щоб діточок ще вспіти підвести до канікул, до своїх школ і до інших закладів. У нас звичайна сільська школа. Школа знаходиться в селі Волоське, вона обслуговує 4 села. У нас дуже великі відстані, і ми до цього орендували автобус, сплачували за це кошти, щоб підвозити дітей. І тепер у нас буде свій гарний автобус, на якому наші діти будуть приїжджати до школи і потім їхати додому. Наступного року шкільний автопарк Дніпропетровщини будуть оновлювати. Питання про закупку автобусів розглянуть на сесії обласної ради. Звичайно, гроші в бюджеті будуть закладені. На березневій сесії ми обов'язково будемо коригувати обласний бюджет і в тому числі на закупівлю шкільних автобусів. Велике диво для 12-річної дівчинки Христина Галагуза із Донецької області цей рік проводжає зі здоровим серцем і тепер може втілити творчі мрії. Але на цьому приємні несподіванки для дитини не скінчились. Детальніше у нашому наступному сюжеті. Вона любить спостерігати за навколишнім світом та відображати його красу на папері. Я попробую один раз нарисувати кота, і мені це понравилось. Вони красиві, у них красива шерсть, вони пушисті. Любов до тварин спонукала дівчинку не тільки малювати, а й писати твори, здебільшого казки. Як кошка подружилась з собакою, і тоді потеряли котята, і вони вместе пішли їх шукати. На втілення захоплень Христина має не тільки хист, а й сили. Зараз от я можу швидко бігати, пригати довго. А півроку тому дівчинка не могла навіть пройти на далеку відстань. Тоді у дитини виявили ваду серця, позбавитися якої можна було за допомогою дорогого імпланту. Але де взяти кошти, Ліля не знала, бо виховує доньку сама. Не знала, куди біжати, що робити. Сказали, спробуйте звернутися к Ренату Ахметову, він допомагає багатьом діткам. Ну, ми позвонили і нам допомогли. У Києві Христину поставили на ноги. Допомога Ріната Ахметова врятувала їй життя. Без нього б я не знаю, що діло. А зараз дитина добре, здорова. В Київ їздили на консультацію, проверки робили. Сказали, ви здорові.
Згадуючи про це, рідні дівчинки говорять про диво, яке сталося для них цього року. Дякую Ренату Ахметову. Добродушний, щедрий, завжди допомагає тим, хто на самом деле нуждається. І зібрав, зробив цей фонд, розвив його. На цьому дива для дівчинки не скінчились. Несподіваний візит з подарунками від Ріната Ахметова до новорічних свят порадував усю родину. Фонд Рината Ахметова рад поздравить вас с наступающими праздниками. Искренне желаем крепкого-крепкого здоровья. Нам очень-очень приятно, что нас сегодня посетили и поздравили ребенка с Днем Николая. Цього року новорічні сюрпризи від Ріната Ахметова отримують майже 100 тисяч дітей. Добро ще существує, большое добро, це дуже багато значить. Ольга Михайлова, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі. А в Іларіоновому на Дніпропетровщині будують дитсадок у вигляді бджолиних стільників. Саму споруду вже звели, наразі тривають оздоблювальні роботи. На даху встановлять сонячні батареї. Опалюватиме заклад власна альтернативна котельня. Окрім Іларіонового, з нуля зводять дитсадки у Кам'янському, Покрові і Старих Кодаках. Гуляем каждый день у нас и проверяем, смотрим, как ведется строительство. Надеемся, конечно, что все-таки попадем. Уже в конце весны, начале лета следующего года в этот детский садик пойдут детишки местного населенного пункта. Більше новин на нашому сайті в мережі інтернет. Гарних вам вихідних і залишайтеся із деталями на 34-му телеканалі.